Добро пожаловать в Альмазру. Разведка и сбор данных помогут вам получить доступ к заданиям и целям. Ожидайте ожесточенное сопротивление и будьте бдительны. Пройти сезон, что-то. Ну, пока это продолжается. Там у меня же 851 сразу. Продлили до 1050-го буде, я трохи даю. Це вже щось. Воно, дивіться, і віздіход є вже. Чи як він? Воно. Машина відмічена. Іду. Вже і тут він є. Може танки скоро появляться. А ось диві, теж. Тут у мене грузовик. Це грузовик? Якась. Ну, це ЗРК якийсь. А що? Та що це? Так, куди біжимо? Що беремо? Я вже приодівся. А де це ти його знайшов? Чи вже вона щасна? Я не заглядав, що там купити треба? Ультра-1, активність в вашому районі росте. Будьте бдительні. Ключ, фермер, сейфінг, то поки ще ключ універсальний, ключ. Пункт управління крон. Защита. Я під обстрілом! Серйозно, де воно продається? Може це? Ключ от дома макового фермера. Ти свіде. Сзади, бля! Рука. Пиздец. Работают наши минометы! Это наш. Наши тут все. Тихо, з арбалетом бігає. Знаю, больно, но ты блін, він зліва, йолки-палки, зараз тебе шов. Та я на цього ж дивлюсь, Толя, я не бачу. Він десь наче коло магазина, чого то ти бігав? Я в цьому магазині стою зараз. Всередині. Десь туди хтось був. Я твій дав. Ага, воно. Убий його. А, кинь, тікай, гранат. То я гранату, блядь, на порядке. Ультра-1, вы взяли жетон. Теперь вас преследует отряд противника. Блядь. Это накидал. Что это? Еще один усок. Коло меня, бегом. Блядь, патроны кинчились. Это ж треба было? Ультра-1, откройте карту и найдите контракты. Я же скажу, это же людина. Сегодня ты не умрешь. Не терпи. Це їх двоє. Наче більше не показувало. А це тебе привалило? Та граната йшла, блін. А, щось якась хрена, це що це? Це обща ціна, типу 82 тисяч. Навіть вважаю, да?
Кудись їдем? Чи що робимо? А, у нас завдання. І ось у якийсь такий... А, вже ж мотоцикл є одиночки, вроді би. Ось у. Ось у, бачиш? Мотоцикл одиночки. Де? Що, поїхали туди? Дай помню. Хай той заскакує. Це якась розова вийшла машина. Так, виїхати. Звісно. Коні, машина що не... це солдати коні? Коні? Це може в цьому вашіті, бля. Я подавлела! А я знаю. Попасти, попало! Так, куди їхать? Утраді, к вам йде підкріплення противника. Нічого, брат, ще що? Чи ці? Іду! У мене тут станція покупки. У мене тут станція покупки. Це машина не привична. Тут їсти. Відкрита. Це по десятки залізе. Це машина. Ультра-1, активність противника в вашому районі умерена. Хочеш, не тут кнопку. Десь цей вистріб дуже пропутаний. У мене тут станція по... Ультра-1, активність противника висока, готовтесь к контакту. Не їде, блядь, вилазить. Ультра-1, к вам йде підкріплення противника. Здесь вышка БПЛА. Активность в районе повысилась. Смотрите в оба. Ты же взял? Да. Это что? Я тебя подлатаю! А что это что за доллар у меня 58 тысяч? Это, наверное, общая сумма. Я так понял, наверное, можно тратить, бо мені сразу выкинуло, типа, ну уже там все можно купить. То я так понял, что команда моя тратить? В смысле, ты можешь общие гроши подкладывать, типа? Ну я так понял. В магазин я зайшов, а там все открылось, понял? Не пытающийся. Так, короче, выходим. Быстрее. А. Включил. Так, короче, куда там нам зараз... Сюда? Ставим ковер, оцей бляха. Сюда или сюда? Иду сюда! Ну чи сюди, ну короче, туди, там же ж одна машина звернула. Блядь, спалилася. Тільки як?
Главное на люту якось запалило. Машина отмечена! Это машина, а вона внизу. А дайте. Мало бензин. Ты бежите-то? Чем в магазине? Машина, внимание! В секторе жарко! Машина отмечена! Что он, блядь? Ну, короче, поехал. Где стоит заправка? Еда, не? Не бачу. Стоит сейчас. Сідай, сідай ти там. Коло вас сідай, хер знайде. Я ранена! Там наче хтось лежить. Ось машина звала. Мопед, ось лежить. Ось вона. Чи підняти його? Ультра-1, ваш отряд разделился. Рекомендую держаться вместе. Иди один. На работу! Стреляют! Сидай, ну что здесь? Ультра-1, мы заметили... Блядь, хорошо, иди в сраку. Будьте на чеку. Будьте на чеку. Замечены силы противника. Ультра-1, это главный. Над вами ППЛА противника. Кось уже уложив. Ну що, бачить є сцена? Ну то заглушен. Ультра-1, ваш напарник ранен, ви под обстрілом. Це ж наверное, сюда. Це ж йому настріляти, понял? І поясів за... Це, наверное, ця явка. Ага. А ключа це десь не рамляшка. В якому мазі? Мазінь дивиться, що включити, що подається. Там вона є в них? Якось називається, воно щось там харизм, вже то якийсь з них. Сацей. Мы наносим минометный удар. Ого. На трех колесах повертают. Ультра-1, активность противника умеренная. Ультра-1, активность противника высокая. Готовьтесь к контакту. Так, вот он есть. Амаз не считается, не? Та нет, у меня считается. Тільки ці воєнні. Да, ти б'єш. Немає пластинка, пацан. Сейчас, она. Якось на дві пласті. Вона є на дві. Все, вже поставив на всі дві? Так, дві.
Мерседес. Я под обстрелом! Супер. А мы вылазим наверх. Попробовать тай машины, але мы туда в туннель, наверное, как заедем, нас там расстреляют, а? Чи що? Чи пішли? А, нам за... треба ж сервер ти ще запустити. Ультра-1, ваш отряд рассеян. Вместе ваши шансы на выживание выше. Все загрузилось, чи ще? Наверное. Блять, брудні нема. Давай сюди в тунелі. Позаглядати. Пусто. Ультра-1, активність в районі повисилась. Смотрите в оба. На пістолет. Пірамид. О, я треба кидати патрони. А що це за шокований дискомутовий? Что? Есть диск, я наверное. Взял зашифрованный диск, кому засчитал, наверное, тому. Все, бери патроны, побили. Только время, что у нас. Так, наверное, перебежим туда, или я? Сюда, или... Сюда, наверное, будет нам... Вот, да? Там одна машина есть. А, все сюда, чекаю. Возвращайся сзади. Уже. Сука, в спину бьет. Блин, брони нема, сука, ты тут магазин. Магазин, это хреново, треба ящики. Ого, і снайпера. Ти поставив вже? Нам все одно треба всередину. Ти треба брони. Вы входите в запретную зону. Будьте бдительны. Я под обстрелом! Семтикс пошел! А, это уже тут.
Сектор 1, ваш отряд рассредоточен. Советую не разделяться. Броня, да. Бронежилет, пистолет. А броня... А пластин немає, ёлки-палки. Сука, зацепило. И так немає. Главное ультра 1. БПЛА в вашем районе. Надо тухнуть. Ультра 1. Эвакуация одобрена. Давай, тренды. Ультра 1 и 4 вылетел за вами. Скоро будет поставлен. За машиной. Трупы? Чё, шесть, это так просто лежит. Ультра-1, внимание, ветер усиливается. Идите в точку эвакуации. На мне ведут огонь! О, на силу броню. Чё, всё, магазина трупа 87? Бывало, все чешение. М13 в мене зараз, понял? Магазин 386. Меня зацепили! Вон чё, 210. А, да, 386. То сколько ж можно? Тайник. Вы можете ускорить восстановление оружия. Это и надевать? Надевать. А какая она? А, маска, маска. Да. Такая. Где машина? Это что, NFC? Я не знаю. Что это две машины? Подожди, а с какой стороны еще они? А что это за броня? На что они? Кассетная мина поставлена! Так, тут поставил. Все, поставил. А теперь надо что, текать? Ультра-1 это главный. Беспилотники возвращаются на базу. Задание там... зроблено. Це маска ще одна. А це маска для другого треба? Задання у нас. Чекаємо, чекаємо до щось. Так, куди ми? Эвакуация самая ближайшая. Отмечаю зону эвакуации. Саид Сити. Ультра-1, активность противника в вашем районе умеренная. Теперь я знаю, как. Крадаться чи їхати, чи взяти цього мотоцикла попробувати. А ну. А ти бери цього, а не? Зараз я бігу, якщо снайпера не звалю. О, бігає сюди. О, там десь. Одного побачу. А, він визвав. Так що... Десь отам був за машиною, коло цитаделі десь тись. Так що ще там нема нікого. Оно побіг, диви.
мене хтось. Мене звалив, сука. Бей, я піднімусь. І тебе? А де він? Він не може попасти, давай. Ти його підняв? Чи ти його забив? Та ні, я за ним забив. Блять, забив його мене. Піздец. О, на лоці ще один хтось. Ой, блять. Він пощак не міг попасти по мені. Блять. Він там около мене пісне. Ти бігом піднімай, бо там на лоці, коротше, хтось плив. Зі снайперкою. А я бачу. Тільки чи я вспію. Та ріще, бля. Ви готові продовжити бой, отомстіть їм. Потрібно. Спасибо. Все. Кидаю дымовую гранату! Так, боєприпаси. Так вилазь з цієї ями. Тому що хер його знає, де той. Воно. Ще один. Я не знаю, чи там він один. Отут на углу. Отам десь. Може він ще й не один. Я тільки одного побачу. Він десь або побіг до річки. Радіація, йолка. Що мене це прибив? Ззаді. За стіною був. Чекаю, що він. Я откуда знаю, скільки їх там. Мені що, блядь, бігти, щоб... Ось мене... Радіація вже повернулася. Та нічого. Ультра-1, евакуація з цього району невозможна. Слідуйте в альтернативну точку. Блять, там є цей був. Ви ще живі, йдіть вперед. Противогаз. Та тут нема що брати, коротше. Ви побігли. А в двох на мотоциклі Муна чи ні, інтересно? А ну сідай. Ні. Ну, ні? Ні. Тільки одному? А вистрибнуй, попробуй. Ой, ні. Так, тільки куди треба, я не... Одна й ногою стоїше. Це все, не останній, наприклад, це все. Відмічає зону евакуації. Значить, стріляє. Це вертольот. Бензин безконечний, так, чоловік? Є. Бак, а то це ж не машина, а мотоцикл. Вже економічно, як не є.
все, выиграли. Это все уже? Приехал? Че, злаз? Ты что, брони не має? Немає, по сути. Сейчас кидаю ящик, она. Броня здесь! Ультра-1, активность противника в вашем районе умеренная. О, хтось побіг. Там боти. Да? По кому ще боти? Таки по кому вони стріляють? Ультра-1, Дина-4 вилітів. Радіація быстро распространяється. Запрашиваю ракетку, сколько будет мало. О, попали за не видно. Это Дина-4, мы подходим к площадке. Топливо кончилось. Увожу беспилотник на базу. Ультра-1, это Дина-4, мы ждем. Идите в точку эвакуации. Дина-4 главному. Все объекты и личный состав на борту. Ультра-1, радиоактивная область... Ультра-1, эвакуация одобрена. Раз, три, четыре. Дина-4 в точке эвакуации. Учтите, долго ждать мы не сможем.